Вітаю вас на каналі «Жизнь колекціонера». Сьогодні до вашої уваги огляд на монети України номіналом 10 копійок 1992 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 2.1 ВАМ. І в даному відео ми з вами розберемо технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса 2.1 та реверса ВА. І розберемо всі ціни на даний варіант. Отже, розпочнемо з того, що 10 копійок 1992 року – це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні, має вагу 1,7 грама, діаметр 16,3 мм, гурт у даної монети рифлений, тобто мілка або крупна насічка по всьому колу. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця монети зустрічаються приблизно 1 на 100 штук. Номінала 10 копійок 1992 року. Як я вже сказав, ми сьогодні будемо з вами визначати штамп 2.1 ВАМ. Для того, щоб визначити штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, нам треба знати три сторони. Це аверс, реверс та гурт. Розпочнемо ми сьогодні з визначення аверсу штампа 2.1. Перед тим, як визначити штамп 2.1, нам треба дізнатися, що монета має штамп 2. По аверсові. Штамп другий характерний тим, що середній зуб тризубця гострий, вузький, листя рельєфні та знаходяться в різних площинах. Саме такі особливості має штамп 2. В народі його називають луганський чекан, адже дана монета виготовлялася на Луганському монетному дворі на замовлення Національного банку України. Штамп 2 ми з вами визначили. Тепер визначимо підвид 2.1. Як його визначати? Між крайніми остями, між цією та цією, довжина становить 12 мм. П'яте та сьоме зерно третього колоса, вони розімкнені. А нижня частина четвертого зерна третього колоса має форму дуги. Ось в цьому місці. Саме так ми можемо з вами визначити штамп 2.1 по аверсу даної монети. Аверс ми визначили. Тепер перейдемо до визначення реверсу даної монети. Як я сказав, 10 копійок будемо визначати штамп ВА. Перед тим, як визначити штамп ВА, ми визначимо, що це штамп В. Штамп В характерний тим, що грона номер 2 має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва. Коло у нулі, воно рівне. Черенок грони номер 7 примикає до ягоди. І всі ягоди, вони великі. Саме такі особливості має штамп В. Що ж до підвида ВА, то він характеризується тим, що в гроні номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8 всі ягоди до того всього, вони плоскі. Саме так ми можемо з вами визначити штамп 2.1 ВАМ. І виникає запитання, що значить літера М в кінці штампу даної монети. Вона значить те, що гурт у даної монети з мілкою насічкою, а як ми знаємо, він рифлений, тобто мілка насічка по всьому колові монети. Саме такі особливості має штамп 2.1 ВАМ. Як я вже сказав, даний штамп зустрічається саме найчастіше. Приблизно 95% випадків. Що ж до ціни? На даний час 10 копійок 1992 року в такому стані коштує 1 гривню. Тобто, якщо ви знайшли 10 копійок 1992 року, яка має штамп 2, незалежно від штампу реверса монети, ви втримаєте в руках монету, яка коштує 1 гривня. А реверс уже вказує на більш точну ціну монети, так як ціна зі штампом 2 може бути від 1 гривні до 15 тисяч гривень за один екземпляр. Отже, про ціну ми з вами поговорили. Якщо ж ви знайдете монету, що має залишки штемпельного блиску, тобто монета, що була випущена Національним банком та не була в обігові, то ціна такої монети при штампові 2.1 ВМ складе 10 гривень, тобто від 10 гривень за одну монету. Також не забуваємо дивитись на те, з якого металу виготовлена дана монета. Як я вже говорив, звичайний метал, з якого вона виготовлялася, є латунь. Проте по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця відомі монети, що виготовлені з магнітної сталі, покритої міддю, магнітної сталі, покритої латунню,
просто з магнітної сталі, немагнітної сталі, міді, алюмінія, серебра та інших сплавів. Всі ці монети позначені як пробні монети, адже вони випускалися на монетних дворах в тиражах приблизно до 10 екземплярів. Зустріти їх доволі непросто, але все-таки треба на це звертати увагу. Що ж до ціни монет, що виготовлені в інших металах, то ціна даних монет стартує від 10 тисяч гривень за одну монету. Що ще хочу додати? Ми звертаємо увагу на поворот відношення аверсу до реверсу. Якщо ви знайдете монету, яка має поворот на 180 градусів, зі штампом 2.1 ВАМ, то ціна даної монети складе 250 гривень за одну.